Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про долю диктаторів різних часів. У нас в гостях історик Станіслав Моїсеєнко. Станіславе, я радий вітати вас у нашій студії. Власне, хочу почати нашу розмову з новини останньої години. Власне, офіційно підтверджено спікером Держдуми Росії про те, що помер пан Жириновський. Не знаю, наскільки він для нас пан, але для певної частини населення РФ він, власне, був диктатором. Для його прибічників, ну, це було завжди 5-10%, починаючи з початку 90-х років. Ось така новина, власне, не планували про це говорити, але, тим не менше, новина така у нас є. І, власне, Станіславе, пропоную перейти до теми нашої розмови. Це така, як то кажуть російською мовою, мілкий політичний діятель на фоні епохи. Пропоную поговорити про більш такі значні фігури, які були і у 20 столітті, і у 21 столітті. Але хотів би почати, власне, з питання термінології. От є поняття тоталітарного режиму, є поняття авторитарного режиму. От у чому різниця, які характеристики цих режимів? Доброго дня. Ну, я хотів би почати, власне, з того, що взагалі таке диктатура, да, витоки цього терміну, якщо коротко. Саме поняття, воно першопочатково не мало такого негативного сенсу. Воно виникло в стародавній Греції. Ну, тоді, правда, називали не диктаторами, а тиранами. Це були ті особи, які... значить, їх офіційно запрошували на цю посаду для вирішення якихось кризових питань. Ну, тобто, сучасною мовою це були такі собі кризис-менеджери. От. Уже в стародавньому Римі вони, власне, отримали цю назву диктатори. І одним із символів диктаторів були так звані фасції. Це був такий жмут гілок, який був перетягнутий тканиною, ну і потім від власне цього терміну фасціо виникає термін фашизм уже в 20 столітті. Ну це власне також італійське слово, да? Ну, фаціо ді комбатіменто була, ну, так, да, партія потім... сама називалася. Так, так, так. От, і надалі вже класичного поняття диктатура, диктатор – це вже, так сказати, продукт Великої французької революції 1789 року, коли була повалена монархія Франції. От, і особливо яскраво це проявилося в диктатурі якобинців. Це були найбільш такі радикальні республіканці. От, які... Кінець 18 століття. Так, так. Які, власне, започаткували терор проти населення навіть на підставі того, що вони, можливо, будуть чимось, так сказати, для влади небезпечні. От. Ну і, звісно, потім уже все це культивувалося, от, і, власне, все це виродилося в класичні прояви авторитарних, тоталітарних режимів 20-го, ну і, в принципі, у 21-му столітті ми це також, на жаль, спостерігаємо. Значить, що стосовно термінології, то, в принципі, під авторитаризмом ми маємо на увазі ті прояви, коли держава втручається в ті сфери, які вона не має контролювати на всі 100%. Ну, це, скажімо, це і економіка, це і культура, це і релігія. Певною мірою це навіть особисте життя. От. А тоталітаризм можна характеризувати як крайній прояв авторитарного режиму, коли навіть особисте життя, воно строго регламентується, навіть вплоть до того, за кого людина має виходити там заміж, да? Куди її діти потім підуть. Ну, тобто... ну, те, що ми бачили, скажімо, найбільш яскраво, напевно, у нацистській Німеччині 30-х да, років. Нацистській, ну, зараз це найбільш яскраво, мабуть, у Північній Кореї, там, в принципі, теж абсолютний контроль над особистим життям. От. І, звісно, ці два режими, вони, їх основним інструментом, їх реалізація – це є терор. От, терор абсолютно в широкому сенсі. От, це неприховане насилля влади для досягнення певних цілей. Ну, в першу чергу це залякування і для того, щоб подавити спротив можливий.
Ну і звісно, в обох цих режимах, і в авторитарному, і тоталітарному, ключовим є неосяжна жада влади. От. Ну, є такий відомий прислів, да, що влада розбещує, а абсолютна влада розбещує абсолютно. Ну, і, в принципі, це конкретної людини або групи осіб. Так, це не обов'язково. Має бути конкретний диктатор, це може бути група осіб, це, значить, є багато термінів, там і хунта, і кліка, і так далі. Да? Ну, тобто, як ми бачили, скажімо, там та ж Греція, це режим чорних полковників. Так, зараз у М'янмі хунта військова, ну це от такі приклади. От, військова диктатура, це може бути і по релігійному якомусь принципу також, коли якийсь, або по етнічному, як це було в Руанді, коли було два основних народи, тутсі і хуту, да, ну і хуту вчинили самий прямий геноцид. Так, ну а власне, чи можна говорити, якщо торкатись знову ж таки теми авторитаризму, тоталітаризму, що тоталітаризм, за великим рахунком, є похідним від авторитаризму? Тобто авторитаризм – це є більш такою м'якою формою тоталітаризму. Чи це не тотожні поняття і не обов'язково одне є похідним від іншого? Ну, можна провести таку певну еволюцію. Тобто будь-який авторитарний режим при, ну, скажімо так, сприятливих умовах, якщо можна так сказати, він вироджується в тоталітаризм, це який вже є крайньою формою прояву авторитарного режиму. От. Ну і цікаво, з приводу тоталітаризму висловився Джордж Орвел, да, оцей відомий антиутопіст, значить, письменник. Він сказав, що тоталітарний режим, він чим цікавий, що він встановлює якісь певні незаперечні догми, що отак от, тільки так вірно, і щодня їх змінює. Ну, відповідно до тих цілей, тих завдань, які він перед собою ставить, ну, що, в принципі, ми і спостерігаємо в першу чергу в тоталітарній пропаганді. Так, а ще є таке поняття, як терористичний режим. Uh-huh. От чим характеризується він? Чи обов'язково є його проявом, власне, тоталітарність, авторитарність? Ну, терористичний режим – це, мабуть, таке більш узагальнене поняття, тому що і авторитарний, і тоталітарний режим, як я вже сказав, їх основним інструментом функціонування є терор в тій чи іншій сфері. Uh-huh. Тому це більше не як визначення режиму, а як визначення інструменту цих режимів. Угу. Тобто досягнення тих цілей, да, які вони перед собою ставлять. А як показує, до речі, міжнародна практика це питання? От, угу. Чи можливо притягати диктаторів чи, скажімо, ту ж групу осіб до відповідальності, до міжнародної і, власне, до суду? Ну, якщо ми подивимося ретроспективно, то самий, ну, перший приклад і хрестоматійний – це, звісно, Нюрнберзький трибунал, який відбувся над головними нацистськими злочинцями. От, і паралельно ще проходив Токійський трибунал над злочинцями Японії, ну, також стосовно Другої світової війни. Значить, Нюрнберг був безпрецедентний, тому що до цього, в принципі, нічого подібного не відбувалося. І тоді ж були висунуті оці, значить, поняття як злочин перед людством, перед миром, там, підстрикання до війни і таке інше. От. Що прикметно, то Міжнародний кримінальний суд, який зараз функціонує, він виник доволі пізно, лише в 98-му році. Тобто, грубо кажучи, з 45-го року і до 98-го року не було такої інституції, яка б, ну, скажімо так, фахово, да, займалася саме міжнародними військовими, в першу чергу, злочинами. От, тому що, ну, як ми розуміємо, всі ці злочини, такі масштабні, вони так чи інше пов'язані з використанням або збройних сил, або якихось озброєних груп. Ну, тобто це ж не може бути, значить, вчинене однією особою, це обов'язково для цього потрібен інструмент у вигляді грубої фізичної сили. От, і потім ми спостерігали, вже пізніше це були міжнародні трибунали з приводу колишньої Югославії, міжнародні трибунали з приводу геноциду в Руанді, в Сьєра-Леоне, здається.
От, і плавно це все вийшло у формування Міжнародного кримінального суду, який ну, і функціонує і зараз. Так, ну давайте зараз ми говорили власне про такі загальні більш поняття, про теоретичну частину. Давайте до практичної частини і поговоримо про конкретних диктаторів, як вони закінчували. От ви згадали Нюрнберг, на ньому були засуджені головні нацисти, починаючи з Германа Герінга і інших. Але там не було Адольфа Гітлера, власне, лідера нацизму. Як закінчив Гітлер? Ну, в принципі, більшість людей, я думаю, про це знає або з фільмів, або з книжок. Тобто він вже, розуміючи те, що... Ну, це не з фільму «Тарантіно», де його підбирали. Ні, звісно, не з цього. Значить, ну, розуміючи загальну ситуацію, він прийняв рішення про самогубство. От, з цією метою він використовував ампулу з ціанідом. От, ну, для підстраховки, скажімо так, і вистрілив собі в скроню. Значить, що стосується, ну, в подальшому його останки були спалені на подвір'ї рейхсканцелярії, де він в бункері сидів останні дні війни. От, і потім вони були поховані. Ну, паралельно з цим, перед своїм самогубством, значить, та ж участь настигла його на той же момент офіційну дружину Єву Браун. Потім, значить, вже ці останки були ексгумовані радянськими спецслужбами, перепоховані, ну, в місце, де б не було, скажімо так, артикульовано, щоб, власне, на могилу не приходили його часто, прихильники, часто які на могилах створюється такий собі алтар. От, в подальшому це вже, здається, при Брежневі ці останки були остаточно кремовані. Залишилася лише частина фрагменту нижньої щелепи зубним протезом, яка зараз, до речі, зберігається в Росії. Не знаю, ну, як такий амулет, може, вони його зберігають. І його прах був розсіяний в невідомому місці. Так, по другому диктатору, власне, це Беніто Муссоліні. У Радянському Союзі було поширено називати і німецький режим, і італійський режим фашизмом. Да, власне, фашисти, як ми сказали, партія була Faccio di Combattimento, те, що називалось, тобто зв'язка. Власне, фашистський режим в Італії, як закінчив Беніто Муссоліні, власне, якоюсь мірою, можливо, він був і прикладом для Гітлера, оскільки на 10 років раніше прийшов до влади. Да, і тут ще можна таку, ну, дещо цікаву історичну аналогію провести. Беніто Муссоліні, ну, взагалі, фашисти прийшли до влади в Італії у 1922 році. Ну, в цьому році якраз столітній ювілей такий не дуже, да? І якраз ми бачимо на цей столітній ювілей. Це восени буде, здається. Ну, так, да, і ці події, які зараз, на жаль, відбуваються. Значить, ну так, він певною мірою для Гітлера був зразком, але Гітлер виявився в лапках більш старанним учнем. Він набагато перевершив свого вчителя, і, в принципі, в подальшому Італія по відношенню до Німеччини стала таким собі молодшим партнером. От. І, ну так, можна сказати, що... Хоча претендував Муссоліні все ж таки бути другою Римською імперією. І на велич, вірно, Римської імперії. От, але безталання військового керівництва Італії привело до того, що Німеччині постійно довелося витягувати Італію з тих, ну, передряг, да, російської, в які вона стрявала. І, до речі, відсторонний від влади у 43-му році був Муссоліні, власне, Верховною фашистською радою, тобто його поплічниками. Уже була зневіра навіть серед його середовища, але Німеччина все рівно вона бажала бачити там його, як, ну, вже по суті, свого маріонетку. От, і для цього була проведена дуже, ну, така ефективна на той час диверсійна операція з його викрадення залученням літака. От, і він, ну, був... Відомий диверсант Отто Скарцені, да, якого, до речі, так і не знайшли, не змогли притягнути так, до відповідальності. От, і, значить, смерть Муссоліні настигла, як ви вже сказали, раніше за Гітлера. От, його схопили партизани,
От, і, по суті, там ніякого не було ні суду, нічого. Це був самосуд. Його розстріляли разом з його коханкою Кларою Петаччі. От, і потім над його вже трупом його просто затоптали ногами і підвісили верх до гори на публічному місці. Ну, звісно, що Гітлер про все це знав, бачив, і такої участі для себе він не жадав, тому, в принципі, в тому числі цим можна З його точки зору це була мотивація. Так, це була мотивація здійснити самогубство. Ми зупинилися на Югославії, на долі Слободана Мілошевича. Угу. От якою вона була, якою вона є на шпальтах газет, як вона висвітлювалася у ЗМІ, як це все відбувалося? Угу. Слободан Мілошевич, він близько 11 років був президентом Югославії. Зрозуміло, що на фоні тих процесів, коли Югославія почала дробитися на держави, він намагався будь-якими силами зберегти це утворення. От, і наслідком цих його старань в лапках стали і масові депортації, і масові жертви, в першу чергу боснійців. От, це був справжній геноцид. І все це призвело до того, що вже в травні 99-го року було створено спеціальний міжнародний трибунал при ООН, який засудив Мілошевича у ряді злочинів проти людства. Далі почалися натівські бомбардування Югославії з метою зупинити той геноцид, який відбувався. От. Ну, оцінки цих подій різні, але тим не менше маємо, що маємо. І в подальшому, Мілошевич, намагаючись уже будь-яким чином вдержатися за владу, були оголошені президентські вибори, які він намагався фальсифікувати. Звісно, що населенню такі маніпуляції не сподобалися, почалися масові мітинги. Ну, і в ході них він був заарештований місцевою поліцією. Далі він був переданий до суду, де він сам себе намагався захищати, без адвокатів. Але всі підстави були проти нього. До наголошення вироку суду він не дожив, він помер у тюрмі. Ну і, в принципі, так його доля і закінчилася. На його похоронах було чимало людей. Тобто це свідчить про те, що і зараз відношення до нього всередині колишньої Ославії, в першу чергу Сербії, яка була його основною базою, да, досі неоднозначне. Так, Станіславе, більш близькі до нас приклади – це Муаммар Каддафі і Саддам Хусейн. От яка ситуація склалася, відповідно, у Лівії, у Іраку? Їх було страчено. Угу. Ну, тут ми бачимо спільні риси і стосовно Іраку і Лівії, що, на жаль, після їх страти в цих державах почалися громадянські війни, які в тій чи іншій мірі продовжуються і зараз, тобто цілісність політичної системи було порушено. Але, тим не менше, маємо констатувати, що, як і Саддам, так і Каддафі, вони прийшли до влади на таких тоді доволі популярних лозунгах такого, скажімо, арабського соціалізму. От. Але тим не менше, якщо стосовно казати прикладу Саддама Хусейна, то він вдавався до чималих етнічних чисток. В першу чергу це було зумовлено тим, що сам він був сунітом, це одна із течій ісламу. От. А друга по чисельності, здається, група етнічна в Іраку – це були курди, які сповідують шиїзм. І плюс сусідом Іраку був Іран, де також більшість були, є шиїтами. От. Це призвело і до війн між Іраком і Іраном. Це призвело до того, що Саддам Хусейн використовував і хімічну зброю проти, в тому числі, свого ж населення, курдів.
От, ну і все це, звісно, закінчилося військовою операцією міжнародної коаліції. От, подальшому він знову ж таки, ну там не було як такого міжнародного трибуналу, його передали до місцевого суду. Іракського. Він його, до речі, не визнавав, наскільки я пам'ятаю. Так, він його не визнавав, він також, як і Мілошевич, здається, сам себе захищав у суді. От, але все це закінчилося його стратою через повішення, яке побачив весь світ. Муаммар Каддафі, ну, його режим було знесено на фоні так званої арабської весни, коли чимало диктаторів, здебільшого північної Африки та Близького Сходу, їх режим було повалено. Значить, за його голову було оголошено чимало винагороду. От, суду він так і не дочекався, тому що при штурмі міста, де він знаходився, його схопила розлючений натовп опозиції, ну, опозиційних сил, скажімо так, і він був самосудом страчений, тобто така його доля. Станіславе, у нас не так багато часу лишається. Mm-hmm. Власне, я хотів би трохи поговорити про приклади, коли диктатори або зовсім уникали відповідальності, або помирали спокійно. І згадають, на думку, в першу чергу, найбільш кровавий диктатор – це, мабуть, Йосип Сталін, хоча може сперечатися тут, чи він, чи Мао Цзедун. І інші, менш такі криваві – це Франциско Франко у Іспанії, це Аугусто Піночет у Чилі. Власне, як закінчилась їх доля і чому вони фактично, ну, окрім, можливо, Піночета, не були ніяк притягнуті до відповідальності? Ну, можливо, тут був фактор, що якщо стосовно Сталіна, Мао Цзедуна, вони були керманичами одних із найпотужніших і найбільших держав. Тобто для того, щоб притягнути правителів таких держав до кримінальної відповідальності, потрібна як мінімум згода декількох великих держав. Такої згоди не було, ну тим паче на той час СРСР все-таки, не дивлячись на початок холодної війни, він був як одним із державою-переможниці над нацизмом, одним із стовпів антигітлерівської коаліції. Фундаторів ООН. Да, фундаторів ООН в тому числі. От, те саме і з приводу, ну, Китаю, який тоді почав прокидатися, да, оцей китайський дракон. І відповідно до цього не було такої міжнародної згоди. Ну і звісно, для того, щоб притягти і тим більше повалити такі режими, це мала бути Третя світова війна. На що ні США, ні західні союзники, звісно, не готові були йти. Ну, тобто гаряча її фаза. Так. Так, ну а власне, от Франко і Піночет, як вони закінчили? Хоча не, це були фактично авторитарні режими, але кількість жертв там у рази і рази менша. Да, ну вона в рази менша через фактор населення тільки. А якщо брати відсоткову, значить, співвідношення, то там десь воно тотожнє. Стосовно Франка, то він вже під кінець свого життя був важко хворий. Він мирним шляхом, якщо можна так сказати, передав владу королю Іспанії, тому що коли він прийшов до влади, то по суті, ну, монархія формально зберігалася, але король був відсторонений від влади. От. І Хуан Карлос І, він, в принципі, вивів Іспанію з авторитарної цієї форми, ну, в демократію. Тобто такий був, ну, більш такий шлях примирення. От. Що стосовно Піночета, диктатора Чилі, то він також під кінець життя він здав свої повноваження саме як керівника держави, але він залишався верховним головнокомандуючим, він був пожиттєвим сенатором. Але в подальшому проти нього почався кримінальний позов з приводу Іспанії. От. Далі вже на території і Чилі проти нього завели чисельні кримінальні справи. Але знову-таки до якогось там суду або вироку він також не дожив. Станіславе, у нас лишається буквально хвилина. От щодо останніх подій, ми всі бачили страшні кадри із Бучі. З інших міст у нас триває широкомасштабна агресія Російської Федерації проти України. Теоретично, чи можливо за цими фактами притягнути нинішнє російське керівництво до відповідальності, до міжнародних судів?
Теоретично можливо, але мені здається, що існуючий функціонал того ж міжнародного кримінального суду, він не є досконалим. Це має бути абсолютно інший, ну, міжнародний трибунал, якщо хочете так сказати, під патронатом ООН. Так, ну будемо сподіватися, що це все таки відбудеться. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас в гостях був Станіслав Моїсеєнко. На все добре.